Кашель вийшов хрипкуватий, слабкий, і тут йому здалося, що з-під дверей кабінету потягло раптом гнилуватою вогкістю. Дрож пройшов по спині фіндиректора, до того ще нежданно клацнув годинник і почав вибивати північ. І навіть бамкання годинника викликало у фіндиректора тремтіння. Але остаточно його серце впало, коли він почув, що в замкові дверей тихенько повертається англійський ключ. Чепившись у портфель вологими холодними руками, фіндиректор відчував, що коли ще трохи потриває цей шерхіт у щілині, він не втримається і пронизливо закричить. Нарешті двері піддалися чимсь зусиллям, розчинилися, і в кабінет безгучно увійшов Варенуха. Римський як стояв, так і сів у крісло, бо ноги йому підігнулися. Набравши повітря в груди, він усміхнувся, якось запобігливо і тихо мовив: «Боже, як ти мене налякав!» Так, ця нагла поява могла перелякати хоч кого, та все ж таки вона була й великою радістю. Проглянув принаймні один кінчик у цій заплутаній справі. «Ну, говориш, мерщій!» «Ну-ну!» – прохрипів Римський, хапаючись за цей кінчик. «Що це все означає?» «Вибач, будь ласка!» – глухим голосом відгукнувся прибулець, зачиняючи двері. «Я думав, що ти вже пішов». І Варенуха, не скидаючи кепки, пройшов до крісла і сів по другий бік столу. Слід сказати, що у відповіді Варенухи проглянула невеличка химерність, яка відразу шпигнула фіндиректора, який у чутливості своїй міг позмагатися з сейсмографом будь-якої з найкращих станцій світу. «Як же так? На що ж Варенуха йшов у кабінет фіндиректора, якщо вважав, що там його немає? Адже в нього є свій кабінет. Це раз. А друге, яким би входом Варенуха не увійшов у будинок, він неодмінно мав перестріти котрогось із нічних чергових. У тих усіх було звідомлено, що Григорій Данилович на певний час затримається у своєму кабінеті». Але довго над цією химерністю фіндиректор не роздумував, не до того було. «Чому ж ти не зателефонував? Що означає вся оця нісенітниця з Ялтою?» «Ну, те, що я казав», – прицмокнувши, наче йому болів зуб, відповів адміністратор. «Знайшли його в корчмі в Пушкіні». «Як у Пушкіні? Це під Москвою? А телеграми з Ялти? Яка там у лисого Ялта?» Напоїв пушкінського телеграфіста і почали вдвох колобродити, серед іншого посилати телеграми з позначкою «Ялта». «Ага-ага, гаразд-гаразд», – не проговорив, а наче проспівав Римський. Очі його засвітилися жовтеньким світлом. В голові склалася святкова картина ганебного усунення Стьопи з посади. Звільнення. Довгожданне звільнення фіндиректора – від цієї халепи в особі Лиходєєва. А може Степан Богданович доскочить чого-небудь і гіршенького, ніж усунення від роботи? «Подробиці», – сказав Римський, стукнувши прес-пап'є по столу. І Варенуха почав розказувати подробиці. Тільки-но він з'явився туди, куди був спрямований фіндиректором, його негайно прийняли і якнайуважніше вислухали. Ніхто, певно, і думки такої не припустив, що Стьопа може бути в Ялті. Всі відразу пристали на здогад Варенухи, що Лиходєєв, безперечно, в Пушкінській Ялті. «Де ж він зараз?» – перебив адміністратора розхвильований фіндиректор. «Та де ж йому бути?» – відповів криво посміхнувшись адміністратор. «Натурально, у витверезнику». «Ну-ну, от спасибі». І Варенуха вів далі свою оповідь. А що більше він оповідав, то яскравіше перед фіндиректором розгортався довжелезний ланцюг лиходєєвих хамств і неподобств. І кожна наступна ланка в цьому ланцюзі була гірша за попередню. Чого був вартий хоч би п'яний танець в обіймах з телеграфістом на моріжку перед пушкінським телеграфом, під звуки якоїсь гультяцької гармоніки.
гонитва за якимись громадянками, що верещали від жаху, намагання побитися з буфетником у самій Ялті, розкидання пір'їстої цибулі по підлозі в тій же Ялті, розбиття 8 пляшок білого сухого айданіля, пошкодження лічильника шофера таксі, котрий не захотів вести Стьопу на своїй машині, погроза арештувати громадян, які намагалися покласти край Стьопиним паскудствам. Словом, не світський жах. У театральних колах Москви Стьопа зажив голосної слави, і всі знали, що за личина цей чоловік. А все ж таки, те, що розповідав адміністратор про нього, навіть для Стьопи було занадто. Так, занадто, навіть дуже занадто. Колючі очі Римського через стіл устромилися в обличчя адміністраторові. І що більше той говорив, тим похмуріші ставали ці очі. Чим життєвіше і мальовничіше ті бридкі подробиці, що ними оздоблював свою повість адміністратор, тим менше йняв віри оповідачеві фіндиректор. Коли ж Варенуха повідомив, що Стьопа розпаношився до того, що намагався чинити спротив тим, хто приїхав, аби допровадити його в Москву, фіндиректор уже твердо знав, що все розказуване йому адміністратором, який повернувся опівночі, все брехня. Брехня від першого до останнього слова. Варенуха не їздив у Пушкіна. І самого Стьопи в Пушкіні також не було. Не було п'яного телеграфіста, не було побитого скла в корчмі. Стьопу не в'язали мотузям, нічого цього не було. Але тільки-но фіндиректор закоренився на думці, що адміністратор йому бреше, страх поповз по його тілу, починаючи від ніг, і двічі знов-таки видалося фіндиректорові, що війнуло по підлозі гнилою малярійною вогкістю. Ні на мить, не відводячи погляду від адміністратора, який чудернацьки звивався в кріслі, увесь час намагаючись не виходити з-під блакитної тіні настільної лампи, і дивацьки прикривався від її світла, що начебто заважало йому газетою. Фіндиректор гадав лише про одне, щоб то все оце означало. Навіщо так нахабно бреше йому порожньому і безгомінному будинку адміністратор, який так пізно повернувся до нього? І прочуття небезпеки, невідомої, але грізної небезпеки, почало ятрити душу Римському. Вдаючи, що не помічає адміністраторових вивертів та фокусів з газетою, фіндиректор розглядав його обличчя, вже майже не слухаючи того, що плів йому Варенуха. Було дещо таке, що здавалося незбагненнішим, аніж невідомо для чого вигадана наклепницька розповідь про пригоди в Пушкіні. І це дещо полягало у зміні зовнішності та манер адміністратора. Хоч як той натягував качиний козирок кепки на очі, щоб кинути тінь на обличчя, хоч як крутив газетним аркушем фіндиректор, додивився величезний синець з правого боку обличчя біля самого носа. Окрім того, повнокровний, звичайно, адміністратор був, мов крейда, хворобливо блідий, а на шиї в нього цієї паркої ночі для чогось було накручене стареньке смугасте кашне. Якщо ж до цього додати відразливу манеру присмоктувати і присмокувати, яка з'явилася в адміністратора за час його відсутності, різку зміну голосу, що став глухим і грубим, злодійкуватість і полохливість в очах, можна було сміливо казати, що Іван Савельєвич Варенуха став невпізнаний. Щось іще страшенно бентежило фіндиректора, але що саме він не міг збагнути, хоч як напружував збуджений мозок, хоч як приглядався до Варенухи. Одне він міг твердити, що було щось небачене, неприродне в цьому сполученні адміністратора з добре знайомим кріслом. Ну, подужали, врешті виважили на машину.
гудів Варенуха, виглядаючи з-за аркуша і долоною прикриваючи синяк. Римський раптом простягнув руку і начебто не самохідь долоною, в той же час граючи пальцем по столу, натис гудзик електричного дзвінка і обімлів. У порожньому будинку неодмінно було б чути різке дзеленчання, але цей сигнал не пролунав. Гудзик безживно утопився в стільницю. Гудзик був мертвий, дзвінок пошкоджений. Хитрості фіндиректора добре заважив Варенуха, який запитав, скинувшись до того ж, у очах йому майнув виразно лихий вогонь. «Ти чого дзвониш?» Машинально глухо відповів фіндиректор, відспекнув руку і своєю чергою нерівним голосом запитав, «Що це в тебе на обличчі?» «Машину занесло, вдарився об дверцята», – відповів Варенуха, одводячи очі. «Бреше!» – подумки вигукнув фіндиректор, і тут раптом очі його полізли на лоба і стали зовсім безумними, і він прикипів поглядом до спинки крісла. Позад крісла на долівці лежали навхрізь дві тіні, одна густіша і темніша, друга слабка і сіра. Виразно було видно на підлозі тіні від спинки крісла та його загострених ніжок. Але над спинкою на підлозі не було тіньової голови Варенухи. Так само, як під ніжками крісла не було ніг адміністратора. «Він не відкидає тіні», – подумки зойкнув Римський. Його затіпало. Варенуха злодійкувато обернувся, простежуючи безумний погляд Римського за спинку крісла і зрозумів, що його викрито. Він підвівся з крісла, те саме зробив і фіндиректор, і відступив від стола на крок, затиснувши в руках портфеля. «До Петра, проклятущий!» «Завжди був промітний», злостиво посміхнувшись, простісінько в обличчя фіндиректорові, проговорив Варенуха, несподівано скочив до дверей і швидко посунув униз запобіжник англійського замка. Фіндиректор одчайдушно оглянувся, відступаючи до вікна, що виходило в сад, і в цьому вікні, залитому місячним сяйвом, побачив притиснути до шибки обличчя голої дівулі та її голу руку, яка просунулась у квартирку і силкувалася висмикнути нижній засувчик. Весній уже був висмикнутий. Римському видалося, що світло в настільній лампі гасне і що письмовий стіл нахиляється. Римського обдало крижаною хвилею, але на своє щастя він переборов себе і не впав. Решток його сили стало на те, щоб шепнути, але не крикнути. «Допоможіть!» Варенуха, охороняючи двері, відскакував коло них, надовго зависаючи в повітрі і гойдаючись у ньому. Скарлюченими пальцями він махав у бік Римського, сичав і цмокав, робив миги дівулі у вікні. Та заспішилась, струмила руду голову у квартирку, витягла скільки могла руку, нігтями почала дряпати нижній шпингалет і трясти раму. Рука її почала видовжуватись, як гумова, і вкрилася трупною прозеленню. Нарешті зелені пальці мертвої обхопили важельок засувчика, повернули його, і рама почала розчинятися. Римський слабенько скрикнув, прихилився до стіни, а портфель виставив уперед, як щит. Він розумів, що прийшла його погибель. Рама широко розчахнулась, але замість нічної свіжості та аромату зелені до кімнати ринув пах льоху. Покійниця ступила на підвіконня. Римський виразно бачив плями тління на її грудях. І в цей час радісний нежданий крик півня долетів із саду, із цієї низької будівлі за тиром, де тримано птахів, які брали участь у програмі. Горлатий, муштрований півень сурмив, вістуючи, що до Москви зі сходу котиться світанок. Дика лють спотворила обличчя дівулі. Вона хрипко лайнулася, а Варенуха коло дверей вирискнув і повалився з повітря на підлогу. Півнячий крик повторився. Дівуля клацнула зубами
і руде її волосся піднялося сторч. З третім криком півня вона обернулась і вилетіла геть, і слідком за нею, підскочивши і виструмчившись горизонтально в повітрі, скидаючись на Купідона в польоті, виплив повільно у вікно через письмовий стіл Варенуха. Сивий, як сніг, без єдиної чорної волосинки, дід, який недавно ще був римським, підбіг до дверей, зняв запобіжника, відчинив їх і кинувся бігти темним коридором. Перед поворотом на сходи він, стогнучи від страху, намацав вимикач, і сходи освітилися. На сходах дід, якого трясло і тіпало, упав, бо йому здалося, що на нього згори м'яко повалився Варенуха. Збігши донизу, римський побачив чергового, який заснув на стільці коло каси у вестибюлі. Римський навшпиньки прокрався повз нього і вислизнув у головні двері. На вулиці його трохи попустило. Він настільки дійшов до тями, що, хапаючись за голову, збіг усвідомити, що капелюх його залишився в кабінеті. Само собою зрозуміло, що за ним він не повернувся, а задихаючись побіг через широку вулицю на протилежний ріг до кінотеатру, побіля якого маячив червонуватий тьмяний вогник. Через хвилину він був уже коло нього. Ніхто не встиг перехопити машину. «До Кур'єрсько-Ленінградського. Дам на чай», – важко сапаючи і тримаючись за серце, проговорив дід. «У гараж їду», – з ненавистю відказав шофер і відвернувся. Тоді римський розщібнув портфеля, дістав звідти 50 рублів і просунув їх у відчинене переднє віконечко шоферові. За кілька секунд диренчлива машина, як вихор, летіла дугою в Садової. Пасажира метляло на сидінні, а в уламкові дзеркала, що висів перед водієм, римський бачив то радісні шоферові очі, то нестямні свої. Вискочивши з машини перед будівлею вокзалу, римський гукнув першому, що трапився чоловікові в білому фартусі та з бляхою. «Першу категорію! 1.30 дам!» Шмакаючи, він дістав з портфеля червінці. «Нема першої, другу, якщо нема. Бери, твердий!» Чоловік з бляхою, озираючись на світний годинник, рвав із рук у римського червінці. Через 5 хвилин з-під скляного шатра вокзалу щез кур'єрський і начисто пропав у темряві. З ним разом пропав і римський. Сон Неканора Івановича. Неважко здогадатися, що товстун з багряною фізіономією, котрого примістили в кімнаті номер 119 клініки, був Неканор Іванович Босой. Потрапив він, одначе, до професора Стравінського не відразу, а попередньо побувавши в іншому місці. Від цього іншого місця Неканорові Івановичу в пам'ятку залишилося мало чого. Пригадувалися лише письмовий стіл, шафа і диван. Там з Неканором Івановичем, якого перед очима все туманіло від припливів крові та душевного збурення, стали до розмови, але розмова склалася якась плутана, чудернацька, а краще сказати, зовсім не склалася. Перше ж запитання, поставлене Неканорові Івановичу, було таке. «Ви, Неканор Іванович Босой, голова будкому номер 302 БІС Посадовій?» На це Неканор Іванович, страшенно реготнувши, відповів слово в слово таке. «Я Неканор, певно Неканор, але який же я клихій годині голова?» «Цебто як?» – спитали в Неканора Івановича, примружуючись. «А так», – відповів він, – «як пиш, то я голова, то я відразу мусив би зметикувати, що він нечиста сила. А то що ж воно? Пенсне натріснути весь у дранті. Який же з нього перекладач у чужоземця?» «Про кого ви говорите?» – спитали в Неканора Івановича. «Коров'єв», – вигукнув Неканор Іванович. «У 50-й квартирі у нас засів. Пишіть, Коров'єв. Його негайно треба виловити. Пишіть, 6-й парадній. Там він».
«Звідки валюту взяв?» – сердечно запитали у Никанора Івановича. «Бог істинний, Бог всемогутній», – заговорив Никанор Іванович. «Усе бачить, а мені туди й дорога. В руках ніколи не тримав, гадки думи не мав, яка вона така валюта. Господь мене кара за скверну мою», – з почуттям вів далі Никанор Іванович, то застібаючи, то розстібаючи сорочку, то хрестячись, брав. «Брав, але брав нашими, совецькими. Прописував за гроші, не криюсь, бувало. Ні в року, і наш секретар Пролежнєв, теж гарний. Просто сказати, усі злодії в будинку управлінні, але валюти я не брав. На прохання не клеїти дурня, а розказати, як потрапили долари у вентиляцію, Никанор Іванович став на коліна і похитнувся, роззявляючи рота, мов би наміряючись ковтнути паркетну дощечку. «Хочете, – промичав він, – землю буду їсти, що не брав, а коров'їв він чорт. Всякому терпцю приходить край, і за столом уже підвищили голос, натякнувши Никанорові Івановичу, що йому пора заговорити по-людськи. Тут кімнату з отим диваном розтяло дике волання Никанора Івановича, що зірвався з навколішок. «Он він, ондечки за шафою! От шкіриться і пенсне його, де жить його? Окропити приміщення!» Кров відлила від обличчя Никанора Івановича, він тремтячи хрестив повітря, шарпався до дверей і назад, затягував якусь молитву і нарешті почав версти щось цілком несосвітне. Стало ясно, як день, що Никанор Іванович ні до яких розмов не придатний. Його вивели, примістили в окрему кімнатку, де він трохи втихомирився і лише молився та схлипував. На Садову, певна річ, з'їздили і в квартирі номер 50 побували, але ніякого коров'єва там не знайшли, і жодного коров'єва ніхто в будинку не знав і не бачив. Квартира, що її займав покійний Берліоз, а ще Лиходєєв, який поїхав до Ялти, була порожнісінька, і в кабінеті супокійно висіли ніким не ушкоджені сургучні печатки на шафах. З тим і поїхали з Садової. До того ж, з інспекторами відбув розгублений та пригнічений секретар будинку управління Пролежнєв. Увечері Никанора Івановича приставили до клініки Стравінського. Там він повівся так неспокійно, що мусили зробити йому впорскування за рецептом Стравінського. І лише за північ Никанор Іванович заснув у 119-й кімнаті, зрідка видаючи важке страдницьке мечання. Але що далі, то легшим ставав його сон. Він перестав крутитися і стогнати, задихав легко і рівно. І його полишили самого. Тоді на Никанора Івановича найшло сновиддя, що ґрунтувалося безсумнівно на його сьогоднішніх переживаннях. Почалося з того, що Никанорові Івановичу привиділося, буцімто якісь люди з золотими сурмами в руках підводять його і дуже урочисто до великих лакованих дверей. Біля цих дверей супутники програли наче туш Никанорові Івановичу, а потім лункий бас із небес весело сказав: «Ласкаво просимо, Никаноре Івановичу, здавайте валюту». До краю вразившись, Никанор Іванович побачив над собою чорний гучномовець. Потім він чомусь опинився в театральній залі, де під золоченою стелею сяяли кришталеві люстри, а на стінах – кенкети. Все було як належить, як у невеликому за розмірами, але дуже багатому театрі. Була сцена, запнута оксамитовою завісою, усіяною по темно-вишневому тлі, мов зірочками, зображення золотих збільшених десяток, суфлерська будка і навіть публіка. Здивувало Никанора Івановича те, що вся ця публіка була однієї статі, чоловічої, і вся чомусь із бородами. Крім того, вражало, що в театральній залі не було стільців, і вся ця публіка сиділа на підлозі, чудово натертій і ковській. Нітячись у новому і численному товаристві, Никанор Іванович, повагавшись якийсь час,
за прикладом загалу вмостився на паркеті по-турецькому між якимсь рудим бороданем здорованим та іншим блідим і дуже зарослим громадянином. Ніхто з тих, що сиділи, не звернули уваги на новоприбулого глядача. Тієї хвилини почувся лагідний передзвін, світло в залі погасло, завіса розійшлася і розкрилася освітлена сцена з кріслом, столиком, на якому був золотий дзвіночок із глухим чорним оксамитовим задником. За лаштунків вийшов артист у смокінгу, чисто поголений і зачесаний на проділь, молодий і з дуже приємними рисами обличчя. Публіка в залі ожила, і всі обернулися до сцени. Артист підійшов до будки і потер руки. «Сидите?» – запитав він м'яким баритоном і усміхнувся залові. «Сидимо, сидимо!» – хором відповіли йому із зали тенори і баси. «Хм!» – заговорив задумливо артист. «І як вам не обридне, я не розумію. Всі люди як люди, ходять зараз вулицями, розкошують весняним сонцем і теплом, а ви тут скнієте на підлозі в задушливій залі. І невже справді програма така цікава? А втім, що кому до смаку?» По-філософськи закінчив артист. Потім він змінив тембр голосу та інтонації і весело гучно оголосив. «Отож, наступний номер нашої програми – Неканор Іванович Босой, голова будинкового комітету і завідувач дієтичної їдальні. Попросимо Неканора Івановича». Одностайні оплески були відповіддю артистові. Вражений Неканор Іванович витріщився, а конферансьє, затулившись рукою від світла рампи, знайшов його поглядом серед тих, що сиділи, і ласкаво поманив пальцем на сцену. Неканор Іванович, не щувшись, як опинився на сцені. В очі йому знизу і спереду вдарило світло кольорових ламп, від чого враз провалилися в темряву зала і публіка. «Ну ж бо, Неканор Іванович, покажіть нам приклад», – щирим тоном вимовив молодий артист. «І здавайте валюту». Запала тиша. Неканор Іванович перевів дух і тихо почав. «Богом присягаюся, що…» Але не встиг він договорити ці слова, як уся зала вибухнула криками обурення. Неканор Іванович знітився і замовк. «Отож, я зрозумів», – озвався ведучий програми. «Ви хотіли заприсягтися Богом, що у вас немає валюти?» І він співчутливо подивився на Неканора Івановича. «А вже ж нема», – відповів Неканор Іванович. «Так», – відгукнувся артист, – «але даруйте нескромність. Звідки ж узялися 400 доларів, знайдені в убиральні тієї квартири, єдиними мешканцями котрої є саме ви та ваша дружина?» «Чаклунські», – відверто, іронічно сказав хтось у темній залі. «А вже ж чаклунські», – несміливо відповів Неканор Іванович, не знати кому, чи артистові, чи в темну залу, і пояснив. «Нечиста сила, картатий перекладач підкинув», і знову обурено ревнула зала. Коли ж стихло, артист проказав. «Ось які байки Ла Фонтена доводиться мені вислуховувати. Підкинули 400 доларів. Ось ви всі тут, валютники, звертаюся до вас, як до фахівців. Чи мислима це річ?» «Ми не валютники», – залунали окремі ображені голоси в театрі. «Але це річ немислима». «Радо погоджуюся», – твердо сказав артист. «І запитаю вас, що можуть підкинути?» «Дитину», – крикнув хтось із зали. «Чистісінька правда», – ствердив ведучий програми. «Дитину, анонімний лист, прокламацію, пекельну машину, мало ще що, але 400 доларів ніхто не підкидатиме, бо такого ідіота в природі не водиться». І, обернувшись до Неканора Івановича, артист додав з докором і сумом: «Засмутили ви мене, Неканоре Івановичу.
А я ж на вас мав надію. Отож, номер ваш не вийшов. У залі розітнувся свист на адресу Никанора Івановича. Валютник він, вигукували в залі. Через таких і ми безневинно потерпаємо. Не лайте його, лагідно сказав конференціє. Він розкається. І, звернувшись до Никанора Івановича, сповнені сліз блакитні очі, докинув. Ідіть, но, Никанора Івановичу, на місце. Після цього артист поколотав дзвоником і гучно оголосив. Антракт, негідники! Приголомшений Никанор Іванович, що несподівано для себе став учасником якоїсь театральної програми, знову опинився на своєму місці на підлозі. Йому почало снитися, що зала поринула повну темряву і що на стінах червоним світлом загорілися слова «Здавайте валюту». Потім знову роз'їхалася завіса і конференціє запросив «Прошу на сцену Сергія Герардовича Дунчеля». Дунчель виявився благовидним, але вельми занехайним чоловіком років 50. Сергію Герардовичу звернувся до нього конференціє. Ось уже півтора місяця ви сидите отут, вперто відмовляєтеся здати приховану ще у вас валюту, тоді як країна потребує її, а вам з неї жодної користі, ви все ж таки упираєтеся. Ви людина інтелігентна, чудово все це розумієте і таке не хочете піти мені на зустріч. На жаль, нічого не можу вдіяти, бо валюти в мене більше немає, спокійно відповів Дунчель. Так чи немає принаймні діамантів? Спитав артист. І діамантів немає. Артист похилив голову і задумався, а потім плеснув у долоні. За куліси вийшла на сцену середнього віку дама, одягнена за модою, тобто в пальті без коміра і в крихітному капелюшкові. Дама виглядала збентеженою, а Дунчель глянув на неї, не повівши бровою. «Хто ця дама?» – запитав ведучий програми у Дунчеля. «Це моя дружина», – з гідністю відповів Дунчель і подивився на довгу шию дами з певним обриченням. «Ми потурбували вас, мадам Дунчель», – звернувся до дами конференція. «Ось із якого приводу? Ми хотіли вас запитати, чи є ще у вашого чоловіка валюта?» «Він тоді все здав», – хвилюючись, відповіла мадам Дунчель. «Так», – сказав артист, – «ну що ж, як так, то й так. Якщо все здав, то нам слід негайно розлучитися з Сергієм Герардовичем. Що тут дієш? Якщо ваша воля, ви можете залишити театр Сергію Герардовичу». І артист зробив царственний жест. Дунчель спокійно і з гідністю повернувся і подався за лаштунки. «Одну хвилиночку», – зупинив його конференціє. «Дозвольте мені на прощання показати вам ще один номер з нашої програми». І знову плеснув у долоні. Чорна задня завіса розсунулася, і на сцену вийшла юна красуня в бальній сукні, тримаючи в руках золоту тацю, на якій лежала груба пачка, перев'язана кондитерською стрічкою, і діамантове кольє, від якого на всі боки відскакували сині, жовті і червоні вогні. Дунчель відступив на крок, і обличчя його вкрила блідість. Зала завмерла. $18 000 і кольє на $40 000 золотом, урочисто оголосив артист, переховував Сергій Герардович у місті Харкові на квартирі своєї коханки Іли Геркуланівни Ворос, котру ми маємо втіху бачити перед собою і котра ласкаво допомогла віднайти такі неоціненні, але марні в руках приватної особи скарби. Велике спасибі, Ідо Геркуланівна. Красуня, усміхнувшись, сяйнула зубами, а її пухнасті вії ворухнулися. А під вашою сповненою гідності личиною, звернувся артист до Дунчеля, приховується жадібний глитай і неймовірний облудник та брехун. Ви за півтора місяця витягли всім жили своєю тупою затятістю. Тепер ідіть додому, і хай те пекло, яке влаштує вам ваша дружина, буде вам карою.
Дунчель схитнувся і, здається, хотів повалитись, але чиїсь турботливі руки підхопили його. Тієї миті впала передня завіса і заховала всіх, хто був на сцені. Шалені оплески струсунули залу так, що Неканорові Івановичу здалося, ніби в люстрах захиталися вогні. А коли передня завіса пішла угору, на сцені вже нікого не було, окрім самого артиста. Він дістав другий вибух овацій, уклонився і заговорив. Особі цього Дунчеля перед вами виступив у нашій програмі типовий осел. Адже я мав нагоду вчора сказати, що таємне зберігання валюти – це безглуздя. Використати її ніхто не спроможеться ні за яких обставин, запевняю вас. Візьмімо хоча б цього Дунчеля. Він дістає чудову платню, і йому нічого не бракує. У нього чудове помешкання, дружина і красуня-коханка. Так ніж бо, замість того, щоб жити тихо, мирно, без жодних неприємностей, здавши валюту і камінці, цей корисливий телепень доскочив таки того, що його викрили привселюдно і на додачу нажив величезну родинну халепу. Отож, хто здає, нема охочих. В такому разі наступним номером нашої програми відомий драматичний талант, артист Куролєсов Сава Потапович, спеціально запрошений, виконає уривки із «Скупого рицаря» поета Пушкіна. Обіцяний Куролєсов не загаявся вийти на сцену і виявився високим та м'ясистим голеним чоловіком у фракові з білою краваткою. Без жодних передумов він скорчив понуру міну, насупив брови і заговорив ненатуральним голосом, косуючи на золотий дзвіночок. Як молодий Гульвіса жде на зустріч з розпутницею хитрою якоюсь. Далі Куролєсов розказав про себе багато чого недоброго. Неканор Іванович чув, як Куролєсов зізнавався в тому, що якась бідолашна вдова голосяче стояла перед ним на колінах під дощем, але не зворушила чистого серця артиста. Неканор Іванович до свого сну зовсім не знав творів Пушкіна, але самого його знав чудово і щодень по кілька разів виголошував фрази на кшталт «А за квартиру Пушкін платитиме?» або «Лампочку на сходах, виходить, Пушкін викрутив?» «Нафту, виходить, Пушкін купуватиме?» Тепер, познайомившись із одним з його творів, Неканор Іванович засмутився, уявив собі жінку на колінах з сиротами під дощем і мимоволі подумав, ну й тип усе ж таки цей Куролєсов. А той, все підвищуючи голос, усе каявся і каявся, остаточно збив з пантелику Неканора Івановича, бо раптом почав звертатися до когось, кого на сцені не було, і за цього відсутнього сам же собі і відповідав, до того ж називаючи себе то государем, то бароном, то батьком, то сином, то на ви, а то на ти. Неканор Іванович збагнув лише одне, що помер актор лихою смертю, прокричавши «Ключі, ключі мої!», повалившись після цього на підлогу, хриплючи і обережно зриваючи з себе краватку. Померши, Куролєсов підвівся, обтрусив пил з фрачних брюк, уклонився, посміхнувся фальшиво і пішов собі під ляві оплески. А конферансьє заговорив так. Ми прослухали в чудовому виконанні Сави Потаповича «Скупого рицаря». Цей рицар сподівався, що жваві німфи збіжаться до нього і станеться ще багато приємностей в тому ж дусі. Але, як бачите, нічого такого не подіялося, жодні німфи до нього не збіглися, і музи йому данини не принесли, і палаців жодних він не спорудив, а навпаки, скінчив він дуже кепсько, помер к бісовій матері від удару на своїй скрині з валютою та камінцями. Попереджаю вас, що із вами подіється щось подібне, коли не гірше, якщо ви не здасте валюти. Чи то поезія Пушкіна справила таке враження,
чи прозаїчна мова конферансьє, але раптом таке із зали пролунав сором'язливий голос. «Я здаю валюту!» Ласкаво прошу на сцену, гречно запросив конферансьє, вглядаючись у темну залу. І на сцені опинився невеличкий на зріст білявенький громадянин, який, судячи з обличчя, не голився близько 3 тижнів. «Даруйте, а як ваше прізвище?» – поцікавився конферансьє. «Канавкін Микола», – сором'язливо озвався той. «Ага, дуже приємно, громадянин Канавкін. Отож, здаю», – тихо сказав Канавкін. «Скільки?» $1000 і 20 золотих десяток. «Браво! Все, що є?» Ведучий програми п'явся очима в обличчя Канавкіну. І Никанорові Івановичу навіть здалося, що з цих очей бризнули промені, які прошили Канавкіна наскрізь, наче рентген. В залі затамували подих. «Вірю!» – врешті вигукнув артист і погасив свій погляд. «Вірю! Ці очі не брешуть. Адже скільки разів я вам казав, що основна ваша помилка полягає в тому, що ви недооцінюєте значення людських очей. Зрозумійте, що язик може приховати істину, а очі – ніколи. Вам несподівано ставлять запитання, ви навіть не здригнетеся, в одну секунду опановуєте себе і знаєте, що потрібно сказати, аби приховати істину. І дуже переконливо кажете, і жодна складка на вашому обличчі не ворухнеться. Та, на жаль, сполохана питанням істина із дна душі на мить підскакує до очей. І все закінчується. Вона викрита, а ви спіймані. Виголосивши, і то з великим жаром цю переконливу промову, артист ласкаво звідався у Канавкіна. «Де ж сховані?» «У тітки моєї Пороховнікової на Пречистинці». «А, це, стривайте, це у Клавдії і Лівни, чи що?» «Так». «О, так, так, так. Невеличкий котедж? Напроти ще полісадничок?» «Як же, знаю, знаю. А куди ж ви їх там засунули?» «У льох, коробку з-під Ейнема». Артист сплеснув руками. «Чи ж бачили ви щось подібне?» – скрикнув він, прикро вражений. «Так вони ж там запліснявіють, двідвологнуть. Чи ж можна таким людям довіряти валюту, а? Діти, та й годі, їй-богу!» Канавкін і сам розщовпав, що нашкодив і прострафився, і похилив свою чубату голову. «Гроші, – вів далі артист, – мають зберігатися в Держбанку, в спеціальних сухих приміщеннях, під доброю охороною, а зовсім не в тітчиному льосі, де їх можуть, зокрема, попсувати пацюки. Соромно такий, Канавкін, адже ви доросла людина». Канавкін уже не знав, куди подітись, і лише колупав пальцем борт своєї піджачини. «Ну, гаразд», – полагіднішав артист. «Хто старе пом'яне?» І раптом докинув несподівано. «До речі, щоб одним заходом, щоб машину не ганяти, адже в тітки цієї в самої також є, га?» Канавкін, ніяк не сподіваючись такого повороту, здригнувся, і в театрі запала мовчанка. «Гай-гай, Канавкін», – докірливо приязно сказав конферансьє, «а я ще й похвалив його. Так на тобі, взяв та й збився з ноги. Ні з того, ні з сього. Безглуздо це, Канавкін, адже я тільки-но говорив про очі. Адже видно, що в тітки є. Ну чого ви нас марно терзаєте?» «Є», – відчайдушно випалив Канавкін. «Браво», – гукнув конферансьє. «Браво», – страшно ревнула зала. Коли стихло, конферансьє привітав Канавкіна, потис йому руку, запропонував відвезти в місто на машині додому. І цією ж машиною наказав комусь за лаштунками заїхати по тітку і просити її, щоб завітала до жіночого театру на програму. «Так я хотів ще спитати, тітка не казала, де свої ховає?» Довідався конферансьє, люб'язно пропонуючи Канавкіну цигарку і запаленого сірника. Той, припалюючи, усміхнувся якось тоскно.
«Вірю, вірю», – зітхнувши, звався артист. «Ця стара скупердя не те, що племінникові. Чорту не скаже цього. Ну що ж, намагатимемося збудити в ній людські почуття. Може, ще не всі струни проіржавіли в її нікчемній лихварській душі». «На все добре, Канавкін». І щасливий Канавкін поїхав. Артист поцікавився, чи немає ще охочих здати валюту, але у відповідь дістав мовчання. «Диваки, їй-богу!» – знизавши плечима, мовив артист, і завіса сховала його. Лампи погасли, якийсь час була пітьма, і здалеку в ній чувся нервовий тенор, який співав: «Там купи золота лежать, і всі вони мені належать». Потім звідкилясь глухо двічі долинули овації. У жіночому театрі дамочка якась здає, несподівано заговорив рудий бородатий сусід Неканура Івановича і, зітхнувши, додав: «Ех, якби не гуси мої! У мене, людино добра, бійцівські гуси в Ліанозові. Подохнуть вони, боюся, без мене. Птах бійцевий, ніжний, він догляду потребує. Ех, якби не гуси! Пушкіним мене не діймеш», і він знову зазітхав. Ту мить зала світилась яскраво, і Неканорові Івановичу почало верстися, що з усіх дверей посипалися кухарі в білих ковпаках із ополониками в руках. Кухарчуки втягли в залу казан з супом і лоток з нарізаним чорним хлібом. Глядачі ожили. Веселі кухарі сновигали поміж театралами, розливали суп у миски і роздавали хліб. «Обідайте, хлопці!» – кричали кухарі. «І здавайте валюту! На що вам тут дарма сидіти? Охота була цю баланду хлібати». Поїхав додому, випив як слід, закусив добряче. «Ну чого ти, наприклад, застряг тут, батьку?» Звернувся безпосередньо до Неканура Івановича товстий з малиновою шиєю кухар, простягаючи йому миску, в якій серед рідини самотньо плавав капустяний листок. «Нема, нема, нема в мене!» перестрашено прокричав Неканур Іванович. «Розумієш, нема!» «Нема?» – грізним басом ревнув кухар. «Нема?» – жіночим ласкавим голосом запитав він. «Нема, нема!» – заспокійливо забубонів він, перекидаючись у фельдшерку Прасковію Федорівну. Та ласкаво торгала за плече Неканура Івановича, який стогнав у вісні. Тоді розтанули кухарі, і розпався театр із завісою. Неканур Іванович крізь сльози роздивився свою кімнату в лікарні і двох у білих халатах, але зовсім ненахабних кухарів, що чіплялись до людей зі своїми порадами, а лікаря і ту ж таки Прасковію Федорівну не з мискою в руках, а з тарілочкою і накритим марлею шприцом на ній. «Що ж це таке?» – гірко казав Неканур Іванович, поки йому робили заштрик. «Нема в мене і нема. Хай Пушкін їм здає валюту. Немає». «Нема, нема», – заспокоювала щиросердна Прасковія Федорівна. «А на нема і суда нема». Неканору Івановичу відлягло після заштрику, і він заснув без жодних сновидінь. Але завдяки його вигукам тривога передалася в 120-ту кімнату, де хворий прокинувся і заходився шукати свою голову, і в 118-ту, де забентежився невідомий майстер і в тузі заломив руки, дивлячись на місяць, згадуючи гірку останню в житті осінню ніч, смужку світла з-під дверей у підвалі і випростане волосся. Зі 118-ї кімнати тривога через балкон перелетіла до Івана. Він прокинувся і заплакав, але лікар швидко заспокоїв усіх збентежених, недужих на голову, і вони почали засинати. Пізніше за всіх стишився Іван, коли над річкою вже світало. Після ліків, які наситили все його тіло, супокій найшов на нього, ніби покрив хвилею. Тіло його втрачало ваготу, а голова обвівала теплим вітерцем дрімота. Він заснув. І останнє, що він чув наяву, було передсвітанкове щебетання птаства в лісі, але воно невдовзі стихло, і йому почало снитися, що сонце вже хилилося над лисою горою, і було цю гору оточено у дві лави. Страта.
Сонце вже хилилося над лисою горою, і було цю гору оточено у дві лави. Та кавалерійська ала, що перетягла шлях прокураторові приблизно о півдні, клусом вийшла до Хевронської брами города. Шлях до неї вже було наготовано піхотинці Кападокійської когорти.